Рожева глина – це унікальний компонент, який є ефективним засобом проти подразнень, запалень і почервоніння сухої та чутливої шкіри. Тому фахівці бренда Bioland створили косметичну серію клей, з основою якої є саме глина. Для зняття макіяжу з сухої, пошкодженої та чутливої шкіри використовуйте міцелярну рідину на основі рожевої глини. Адже засіб дбайливо усуває навіть стійкий макіяж, не травмуючи епідерміс. Веганська паста для вмивання – це засіб для глибокого очищення сухої і чутливої шкіри, який вирівнює тон і текстуру шкіри. Вона усуває забруднення й ороговілі клітини і нормалізує роботу сальних залоз. А сироватка допоможе вам добре очистити шкіру і не висушити її, щоб ви надовго залишалися молодими і красивими. Тому переходь на сайт і замовляй.